Друзі, всім привіт! Хто би що не говорив, але заяви високопосадовців, президентів різних держав, як української держави, так і всіх європейських, які говорять позитивно чи негативно про Україну, про українців, це впливає на українців за кордоном. Як би це прикро не звучало, то так є. Якщо, наприклад, там президент Польщі чи президент Словаччини буде говорити, що в Україні якийсь там бардак, щось роблять, щось не то говорять, щось не то там, не знаю, крадуть, обкрадають, не так працюють, щось там чудять, то звичайно, що громадяни тої країни, наприклад, поляки чи чехи, чи будь-які інші громадяни, будуть це сприймати як негатив. І звичайно, що їхнє відношення до українців теж буде негативне. Та, можливо, не всі, але якщо там кілька мільйонів подивиться якусь там топову передачу по телебаченню, чи послухає в Ютубі, чи послухає в радіо, звичайно, що якась кількість скаже, блін, точно, ну щось вони не то роблять, якісь українці не ті. Тому висловлювання високопосадовців – це дуже важливо. Насправді, вони знають про це, і вони переважно говорять те, що треба, те, що їм сказали, або те, що треба, щоб вплинуло на тих чи на інших людей, на тих чи на інші політичні сили. Тому я про це говорю. Просто часто зустрічаю в коментарях, на що ти, Саша, про це говориш. Нам це не цікаво, нам там важливо, як там перейти кордон, як там отримати соціалку і тому подібне. Можливо, для тих людей, які коментують, і не важливо це, але в більшості випадків це дуже важливо. Чому? Тому що там десь скажуть, що недобре, і вже ставлення поляків до українців негативне. Чи будь-якій іншій європейській країні ми бачимо, що там десь краще, там десь гірше. А звідки вони знають, що в Україні робиться, і які українці самі по собі? Та звичайно, що хтось дивиться телебачення і черпає інформацію звідти. Тому це важливо, я про це говорити буду. Сьогодні ми також обговоримо кілька заяв, як з нашої української сторони, так і з польської сторони. Тому я дуже рекомендую додивитися це відео до кінця. Поставте, будь ласка, лайк, зробіть репост, і якщо ви не підписані, то підпишіться. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Україна прагне конструктивних взаємин з Польщею, зокрема розв'язання питання експорту зерна до країни. Київ налаштований на конструктив у відносинах з Варшавою, тому готовий до переговорів та консультацій. Як бачимо, з нашої сторони є позитивні зрушення, ніхто там нікому не погрожує, ніби все нормально, хочуть говорити. Так само я чув заяву Зеленського, і зараз я її не буду тут зачитувати, бо в мене немає повної версії, але також він говорив, що ніби емоції спали, треба розмовляти, треба вирішувати питання. Є інші заяви країни, міністри сільського господарства, країн Вишеградської групи, до якої входить Польща, Чехія, Угорщина та Словаччина, просять Україну відкликати позов до Світової організації торгівлі щодо заборони на експорт українського зерна. І після того вони готові з нами сідати за стіл і говорити. Ну, тому що Україна зараз примушує їх судовим позовом, вони не хочуть такого примушування, і вони хочуть, щоб ми не позивалися до суду, а забрали його, і тоді вони будуть з нами спілкуватися, говорити і вирішувати це питання. Ну, я, наприклад, теж не проти. Якщо, наприклад, всі країни, яким там щось впирається, експорт зерна українського, просять забрати позов, після того вони сідають, домовляються, і все нормально, всі задоволені, чому би ні, я сподіваюся, що наше керівництво до цього прислухається, можливо, забере позов, після того буде гарний діалог, і всі домовляться. Ну, впевнений, що так воно і буде. Що сказав Дуда теж нещодавно щодо експорту зерна і відносин? Варшава зробить усе можливе, аби транзит українського зерна був якомога більшим. Це добре. Польща підготувала транзитні коридори, щоб Україна могла експортувати зерно країнам, які його потребують. Водночас заборона на продаж зерна з України в Польщі залишається в силі. Ну, це ми вже чули. Однак, за його словами, необхідно зробити все можливе, аби транзит українського зерна був якомога більший. Ну, тобто, хочуть збільшити транзит, щоб ми могли більше продавати і, звичайно, заробляти на цьому. І я теж не проти, як бачимо, всі ніби за, всі підтримують переговори, всі хочуть консультації, ніхто не хоче сваритися, і всі хочуть говорити, але поки що ще нема того. Ну, тобто, ще не говорять, не зустрілися, нема переговорів, нема остаточної якоїсь там, нема остаточного висновку. Я впевнений, що він вже найближчим часом буде. Як бачимо, всі міністри сільського господарства країн, які в тому зацікавлені. З нашої сторони теж міністр закордонних справ, все нормально, ніби готовий до діалогу. Міністр сільського господарства України
теж говорить, що все ніби окей, все нормально, і вони будуть говорити. Питання, коли вони зустрінуться і вирішать цю проблему. Я не знаю, ну, звичайно, що на цьому каналі я про це повідомлю, як тільки це станеться, бо це для всіх буде полегшення. Як на мене, це найкращий варіант. Сіли, поговорили, всі, кому на цьому залежить, вирішили питання, розійшлися, всі задоволені. Ви як думаєте, обов'язково напишіть в коментарях. Підтримайте це відео лайком, зробіть репост і, звичайно, підписуйтесь на канал. З вами, як завжди, Саша Матвєєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу. Україна 100% переможе.